Доброго дня, це «Маркер події». Я називаюся Ярема Чуйко, і сьогодні нашим гостем є Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Ну і будемо говорити про обстріл енергетики. Дуже масштабний з боку ворогів. Пане Олександре, доброго дня, вітаю. Вітаю вас. Розпочнемо з того, що міністр енергетики Герман Галущенко заявив, що атака росіян цієї ночі була націлена на українську енергетику і стала наймасштабнішою за останній час. Розкажіть, будь ласка, десь, пане, таку вашу інформацію, тобто найосновніші влучання в енергосистему і як вони нашкодили, насамперед, десь така остання інформація, давайте розкажемо. Ви знаєте, я би сказав, що це, можливо, наймасштабніша атака за весь час, або точно на рівні найбільш потужних атак минулоріч. І знаєте, московськими терористами були зроблені дуже потужні розрахунки, і вони явно вели розвідку для того, щоб зрозуміти, які саме удари наносити. Удари були доволі добре прокалькульовані і розраховані. Це перше. Вони намагалися сягти того, щоб українська енергосистема пішла в блекаут, щоб у нас було масштабне відключення електроенергії по всій країні. Вони цього не добилися. І завдяки, перш за все, тій підготовці, яка була зроблена нами і в міжсезоння, і, власне, кожен фактично день використовується для того, щоб щось додати, якось зміцнити енергосистему, то, власне, завдяки цій підготовці цей дуже потужний, ще раз підкреслю, понад 150 ракет і дронів і десятки об'єктів під атакою, цей удар результату не зробив. Система керована, система працює. Є певні регіони, де зараз дуже складно. Перш за все, зараз маємо казати про те, що боляче і складно в Харкові, боляче і складно на півдні, боляче і складно Кривий Ріг, Дніпровщина. Там дійсно є доволі суттєві пошкодження, з якими доведеться працювати і працювати не години. А інша справа, що вже зараз іде дуже інтенсивна робота, щоб людям відновити живлення, щоб поновити електрику для тих, хто зараз поза мережою. І, ну, знаєте, це поки дуже, дуже така попередня оцінка, але я думаю, що до кінця дня сьогодні щонайменш значна частина людей живлення назад отримає. Мабуть, не всі 100%, але дуже-дуже великий відсоток людей сьогодні буде заживлено. Але, безумовно, повне там полагодження всього, що пошкоджено сьогодні, займе час, тому що, ну, на жаль, ще раз маю констатувати, це десятки об'єктів. Тобто ми можемо говорити про те, що і ворог довгий час готувався саме до цієї атаки, але підготувалися ми добряче і практично, якщо так підсумовувати, витримали цей удар ворога. Я правильно вас розумію? Так, да. Я абсолютно певен, що тієї мети, яку вони перед собою ставили, вони не сягли і не сягнуть. Да, це 100%, що вони довго готувалися до цього удару. Це видно в тому числі по переліку об'єктів, коли просто ти їх накладаєш на мапу і розумієш, що саме вони хотіли зробити, то зрозуміло, що це результат і розрахунків, і довгої підготовки. Але, ну, поки що, щонайменше, ми можемо констатувати, що наша підготовка і наша міцність виявилися вищими за ворога. Якщо говорити про атаку на Дніпро ГЕС, це також дуже серйозний такий шок, тому що після Каховської ГЕС ми практично нічому вже не дивуємося. Але ось Укргідроенерго кажуть, що загрози прориву дамби немає. Як ви оціните загалом атаку на Дніпро ГЕС? І чи справді, тобто, там ніякої такої загрози немає? Яка у вас є інформація? Чесно, ну, немає жодної загрози по дамбах, їх цими ракетами не проб'єш, вони розраховані на геть інші навантаження, і ці ракетні удари чи удари дронами саме дамбам жодної загрози не несуть. Там більш небезпечним є з точки зору впливу на енергосистему удар по підстанції, він також відбувся, удар по видачі електрики з самої гідроелектростанції був дуже потужний. Він так само точно не сягнув 100% успіху, але там певні пошкодження є на Дніпрогесі, і пошкодження неприємні. Доведеться,
Чесно скажу, що оці, ну, знаєте, найбільш публічні кейси, тобто попадання в дамбу, ще певні там публічні зараз розходяться фотографії, відео, вони не є з точки зору енергосистеми найбільш чутливими. На жаль, є там непублічні кейси, які є більш неприємними, ніж ті потрапляння в дамбу, які насправді, ну, окей, з точки зору енергосистеми це не є небезпечно. Там, на жаль, є схожі жертви. Там, на жаль, попадання в цивільних людей, які просто їхали там з роботи в тролейбусі, і це жахливо, але з точки зору енергосистеми це не є небезпечно. Продовжуємо наше спілкування з паном Олександром Харченком, але десь в коротенькій такій паузі вас попрошу підписатися на наш YouTube-канал, також залишати свої коментарі, відгуки по темах, по побажаннях, по критиці навіть. На все реагуємо, все нам важливо, і ваш фідбек неймовірно важливий. Пане Олександре, дуже турбує насправді людей, чи ви вже, в принципі, десь про це почали говорити, але я б хотів ще раз до цього повернутися. Чи ймовірні відключення, десь такі масштабні відключення світла, навіть, можливо, частковий блекаут в якихось регіонах, чи це взагалі про це не йде мова? Дивіться, ну, в регіонах зараз є регіони, в яких прямо зараз дуже складно. Це перш за все місто Харків, це Одещина і сама Одеса, це Дніпровщина, Кривий Ріг і, власне, певні райони навколо. Там складно. На Сумщині є певні відключення, які викликані саме аварійними ситуаціями через цю атаку. Масштабних відключень по країні я не очікую, і я впевнений, що їх не буде. Тобто в масштабах національному, знаєте, тьфу-тьфу-тьфу, все гаразд. Дуже важливо насправді було почути від вас цей меседж. Я ще би хотів насправді одну тему з вами обговорити. Вона десь загубилася, ця трохи новина, зважаючи на те, що ми зараз на зовсім інше сконцентровані. Але ось сьогодні вночі в США закликають Україну не завдавати ударів по НПЗ в Росії. Зокрема, про це заявляє The Financial Times. Ну, як на це реагувати загалом? Їхнє пояснення, що США вважає, що удари можуть підвищити ціни на нафту та спровокувати помсту росіян. Я розумію, що це думка медіа, ми можемо просто не відреагувати, але все ж таки, тобто ось є така позиція. Як на неї реагувати, пане Олександр? Ну, чесно, я нагадаю, що і США, і всі інші країни-партнери були впевнені, що Україна впаде за 3 дні перед Росією. Цього не сталося. Так само я впевнений, що ті люди, які кажуть, що ціни на нафту зростуть, вони помиляються. Удари по нафтопереробці в Росії, вони на нафту можуть ціни знизити, тому що Росія буде вимушена експортувати більше сирої нафти, мати з того менше грошей. Але їм потрібно буде хоч якось компенсувати втрати на нафтопродуктах. Тому я абсолютно певен, що те, що зараз розганяється, це такий проросійський наратив. Чи може бути, що якісь політики на Заході на нього, ну, знаєте, таке слово, повелися, да, піддалися впливу цієї пропаганди, піддалися впливу таких інформаційних атак? Може так бути, безумовно. Але ми маємо чітко комунікувати свою позицію. І я абсолютно певен, що ця позиція в тому, що атаки на нафтопереробну промисловість Росії можуть призвести до зниження цін на нафтопродукти за умови, особливо, що наші партнери будуть це так само розуміти і так само комунікувати. Тому що нафтопереробних потужностей в світі більш ніж достатньо, а збільшення потоку сирої нафти Росії доведеться зробити, бо їм потрібні гроші, вони хочуть заробляти хоч якось. І в цій ситуації вони будуть збільшувати поток сирої нафти на ринку. Почули вашу думку, насправді дуже-дуже вона важлива. Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, сьогодні говорили про атаку росіян, атаку покидьків росіян на нашу енергосистему і, зокрема, відзначив про важливий такий меседж заспокоєння пану від Олександра Харченка, що ми впоралися і блекаутів, масових відключень світла не буде. Пане Олександре, дякую вам. Друзі, дякую, що дивилися наш випуск. Обов'язково залишайте коментарі, відгуки. Нам це важливо, і всіляких вам гараздів. Будьте здорові, до побачення.